развязался бантик. Должна снизу его развязать. Не тот немножечко. Обычно снизу потянуть, и он развязывается. Були ідентичні проблеми у Ганни Резадінової на чемпіонаті світу в Монпельє, і вона потім навіть демонструвала, як воно так відбувається, що зав'язується вузли на стрічці. На то не ленточка. Вікторія відмічається безумними поворотами з шикарною вертикалью, дуже високими прыжками. Завершила вправо.